Отож, ми продовжуємо ефір, і я з нетерпінням хочу представити вам моїх позитивних і веселих гостей. Отож, поряд зі мною Катерина Лелека, співачка, керівник вокальної студії, та Марина Кіладзе, її учениця, учениця вокальної студії. Я вітаю вас, ви такі з посмішками веселі. Давайте трішечки побалакаємо і ще й поспіваємо, і подивимось багато чого. Отож, ви співачка. Як ви давно співаєте, як це у вас розпочалося, і які у вас вже є здобутки? Ну, петь я начала, наверное, как многие еще со школы. В школе была вокальная студия, я пришла, прослушалась. В общем, все нормально, начали ездить на какие-то конкурсы, что-то занимать. Ну, особо я как бы не спрашивала, куда мы едем, что я заняла. То есть мне нравился сам процесс. Сцена, микрофон. И вот с этого момента начались какие-то победы, конкурсы, концерты. Ну, как бы это разбавило мою жизнь. И я могу сказать, что это делает человека счастливым. Спів робить людину щасливою, коли займаєшся своєю улюбленою справою. Я знаю, що ви приймали участь на «Голосі країни». Декілька слів розкажіть нам, поділіться своїми емоціями. Ну, було діло, я скажу, що я не зовсім була к этому готова, тому що це був такий проміжуток житті моєї, коли я не зовсім займалася вже вокалом, більше йшла в там, ведучі, мероприятия, івенти. Ну, в общем, як творчі люди, іщемо себе везде. Просто думаю, ну, вот кастинг, заполню-ка я анкету, ну, а вдруг? И, естественно, звонят, я так говорю, естественно, скромно, звонят организаторы, да, и, ну, действительно, я их удивляла тем, что я дня три думала, говорю, я не знаю, я не готова, а что петь? Ну, все-таки поехала, глупо, наверное, отказываться от такого предложения, поехала, я спела им какие-то там пару песен, которые у меня на тот момент, я их хотя бы чуть-чуть знала, то есть я даже как-то вот не готовилась, мне очень за это стыдно, и почему-то показалось, что я романсовая певица, они выбрали песню «Романс», «Любовь, волшебная страна». Я спела этот романс, ну, видимо, все-таки не вышло у меня с подготовкой, потому что не повернулись ко мне судьи, я была, меня очень переполняли эмоции, я была и счастлива, что я там, это колоссальный опыт, я была расстроена, почему же я не подготовилась. И сейчас вот я учу деток именно этому, что для того, чтобы что-то добиться, нужно готовиться, нужно работать над собой, колоссальная нужна работа, потому что вот просто так поехать, вот я такая... Я такая талантливая, разворачивайтесь ко мне, вот же я приехала, почему вы не поворачиваетесь? А на самом деле сейчас смотришь, думаешь, боже мой, сколько ошибок, сколько недоработок. Поэтому... Ничего, все, да. Все еще попереду, дуже чудовий виступ, на мені сподобалось, я думаю, багатьом сподобалось, і вам такі, да, емоції, так? А які у вас плани? І ще десь приймати участь? Такі? Плани, ну, вообще плани должны быть, нужно к чему-то стремиться обязательно. Сейчас я получаю удовольствие от того, что я готовлю детей на такие конкурсы. Мне кажется, мне есть чему научить, что рассказать, потому что мало просто техники. Да, мы распеваемся, да, мы ставим голос. Это все прекрасно, но очень важно, чтобы человек делал это с любовью, чтобы он к чему-то стремился, чтобы он работал. Ну, это очень важно, потому что просто петь нотки, я думаю, что... В планах у меня, конечно же, записать какую-то свою песню, потому что песен много, но, к сожалению, никак, мне все, слишком я самокритична, мне это не нравится, но я думаю, что я к этому дойду. Ну, это пока то, что из планов есть. Да. Мариночка, я переходжу до тебе, ти учениця, твоя наставниця поряд з тобою. Розкажи нам, як ти довго вже займаєшся співом? Ну, вокалом я займаюся вже второй год, мені це дуже подобається. И я рада, что я занимаюсь именно у Екатерины Викторовны. Ну, бачите, як приємно. Скажи, яка твоя улюблена пісня, які стилі ти співаєш? Ну, я пою різні стилі, но мені нравится больше всего песня Over the Love, которую исполняет певица Флоренс Уэллс. Это песня очень, как по мне, чувственная, и мне кажется, что именно с этой певицей у меня похожий тембр голоса. Бачиш, як, що ти вже знайшла свого такого кумира, скажімо так, співу, і буде приклад для тебе, так? Скажи, яка в тебе мрія от в плані співу? Ну, я мечтаю стати известной певицей, покорять больші сцени, і... Я стремлюсь к своей мечте и надеюсь, что у меня все получится. Молодець, правильно. Це дуже гарна мрія, треба працювати, я переконана, що вона збудеться. От з поводу підкорювання сцени, важко діткам зараз пробитися, скажімо так, в шоу-бізнес? Важко, важко. Це не той час, коли...
украинском, не то время, когда были фестивали, конкурсы, было какие-то такие вот бесплатные участия. Сейчас очень много все связано с финансами, и поэтому не все дети могут себе позволить заплатить за участие, за костюм, поехать. Поэтому, конечно, единственное, что сейчас меня радует, что есть эти телепроекты «Голос страны», где все-таки можно. Этот ребенок прошел 2 тура «Голос Диты», он уже был у кастинг-менеджеров на телеканале 1+1, но, к сожалению, как она сказала, она лето отдыхала, расслабилась, ну, в общем-то, да, тоже не повезло, но мы не сдаемся, потому я считаю, что есть сейчас шанс такой, которого не было раньше, есть телепроекты, и все-таки можно туда попасть, я думаю, талантом можно пробиться, можно, да. І ось нас, я знаю, що навіть співала з Світланою Тарабаровою, зі співачкою, так? Ну, от да. Розкажи декілька слів про це, будь ласка. Ну, мені дуже подобалось з нею петь, тому що цей чоловік, ну, це просто море позитива. Я не знаю, вона така, ну, можна сказати, класна дуже певиця, і як чоловік вона дуже хороша. У нас є відео. Режисери, покажіть нам, будь ласка. Дуже гарна пісня, дуже актуальна в наш час. Скажи, що це був за конкурс? Де це ви співали? Це я виступала в Києві на конкурсі «На зустріч мрії». А так, це дитячий конкурс був, так? Да, це був фестиваль, на котором я виступала вже второй раз. І, собственно, я виступала з Тарабаровою. Ей повезло, это был такой, да. как приз, да, песня со звездой, поэтому она до сих пор под впечатлением. Тарабарова, это теперь все. Я уже ревную. Ви краще, ви поруч, ви вчителька, рідненька, набагато краще. Можна декілька слів про цю пісню? Я так розумію, назва «Хочу жити без війни». Декілька слів, будь ласка. Розкажеш? Що це за пісня? Хто автор? Я думаю, что это прекрасная песня, это сама Тарабарова написала эту песню, и, как я знаю, она изначально даже не афишировала, что это ее песня. Сейчас нужно петь такие песни, которые зазывают, которые обращают на себя внимание, да, мы должны кричать, мы должны это остановить, потому что в стране порядок. Так порядка до сих пор нет, ну, разве что многие люди просто уже перестали смотреть новости и начали, продолжают жить, но на самом деле все страшно, и я думаю, что сейчас именно такие песни и должны быть, чтобы люди слышали друг друга, видели горе друг друга, не проходили мимо. Вы молодцы, что пропагандуете и спеваете такие песни. Отож, ми продовжуємо, як обіцяли, сюрприз. Дівчатка вже готові заспівати вам ту патріотичну пісню, яку Мариночка співала на конкурсі, тому що це зараз дуже актуально. І я щиро вірю, що слова, які лунають в цій пісні, вони будуть насправді, ми будемо жити без війни. Отож, будь ласка, ми слухаємо вас. Так, ну, починаємо, налаштовуємося і ми вже з нетерпінням чекаємо нашого співу. Не хвилюйтеся, так? Так, щось у нас зараз музика лунає. Музика.
Хто як не ми стане пліч-о-пліч тобою. Хто як не ми, хто як не ми. Ну хто ж як не ми, руку тримає з собою. Хто як не ми, ну хто ж як не ми. Біль серце розриває, він нас ніф не повертає. Руйнує все, жалю не знає, не хочу війни. Годі вже крові досить, втомила нас безжальна осінь. Корупції, скем, брехні, зради досить, ну хто ж як не ми. Хочу жити без війни. Хочу так, хочу я жити без вини. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни. Зможемо ми волю свою відстояти. Зможемо ми, зможемо ми. Зможемо ми зло кинути заграти. Зможемо ми, зможемо ми. Вчора були братами, сьогодні стали ворогами. Навіщо ж так має бути вихід, не хочу війни. Годі вже крові досить, для матерів 200-х досить. Над головою градів досить, насилля спини. Хочу жити без війни. Хочу так, хочу я жити без війни. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни. Будемо жити без війни. Я дякую вам, мене аж мурашки по шкірі за такий чудовий спів, за такі гарні слова. І я переконана, що ми будемо жити без війни. І сьогодні на прощання я хочу вам побажати лише миру. Тому що все, що там, воно не так важливо. Головне – прокидатися зранку і знати, що ми живемо в мирній країні. Дякую вам, що ви прийшли. Дякую всім глядачам, які були разом з нами. Ми обов'язково побачимось на телеканалі Миколаїв. Хай вам щастить, на все добре. Пока!